виконуватись рекомендації, які Міністерство охорони здоров'я і санітарного лікаря. Тому школи і садочки в нас будуть переведені на дистанційне. Ринки перевезення будуть обмежені. Обмежуємо роботу відділень там громадських, культурних закладів. І, відповідно, масові заходи, одна людина на 20 квадратних метрів, на не більше 100 людей. Це ті обмеження, які ми будемо дотримуватись.